У Парижі чоловік із ножем поранив 7 людей, 4 з них у тяжкому стані. Серед травмованих є туристи з Британії. Напад стався в кінотеатрі. Після цього чоловік вийшов на вулицю і там продовжив калічити людей залізним прутом. Злочинця затримали, він виходить з Афганістану. Поки що правоохоронці не мають доказів, що напад був терактом.